Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У Дніпрі лікарі знову борються за життя поранених. У лікарні Мечникова 6 воїнів, які постраждали через ворожий обстріл в Пісках. Загальнонаціональний карантин. Як Дніпро готується протистояти поширенню інфекції? У Дніпрі запрацювала гаряча лінія з питань коронавірусу. Медики готові відповісти на всі запитання. Англійська з театральним присмаком. У Дніпрі іноземну мову опановують на сцені. І тепер про ці та інші події більш детально. У Дніпрі лікарі борються за життя поранених. 6 воїнів, які постраждали через ворожий обстріл в Пісках на Донеччині, доправили на медичних вертольотах. За словами медиків, всі атовці у вкрай важкому стані і після операції потребують подальшого лікування у відділенні інтенсивної терапії. Подробиці дізнавалася Кристина Малікова. У лікарні Мечникова знову рятують життя захисників. 6 поранених привезли 2 дні тому. У всіх були міновибухові поранення тулуба, обличчя та очей. Медики одразу взялися надавати необхідну допомогу. Ще до того, як сюди поступили захисники, вже були надані всі попередні діагнози 66-го мобільного, були надані фотографії, тобто я переслала все лікарям, і головний хірург ОС – між операціями він зателефонував, сказав стан яких, які відправляють, якщо які питання ще, з ким тримати зв'язок. Директорка офтальмологічної лікарні розповідає, бійці поступили до них з важкими комбінованими травмами очей. 2 чоловіків мали проникаючі поранення з наявністю чужорідних тіл. В інших обох була важка контузія очей. Проникаючі ранення обработані, проведена реконструктивна операція, удалені народні тіла, проведена операція по відслойці сітчатки і є перспектива на зріння. Тобто, глаза зберігаються і перспектива на зріння прослежується. З 6 бійців 3 вкрай важкому стані. Вони на штучній вентиляції легенів, кажуть медики. Одному з поранених довелося ампутувати ногу. Зараз намагаються зберегти руку. Ще 2 атовців у комі. Лікарі борються за життя захисників. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Слух для всіх. У Дніпрі в лікарні імені Мечникова пройшла акція для людей з вадами слуху. До медзакладу завітали зо 30 мешканців з різних міст, зокрема Кам'янського і Кривого Рогу. Медики провели безкоштовний медичний огляд і надали необхідні рекомендації. На обстеження лікарям допомагали перекладачі з мови жестів. Ця акція традиційна і проходить на Дніпропетровщині 4-й рік поспіль. Делаем все возможное, чтобы их поддержать, чтобы поправить их здоровье. А самое главное – сделать все возможное, чтобы они поехали к себе домой с консультациями и лечением, которое им сегодня необходимо. Наркотики на 800 тисяч гривень вилучили правоохоронці у Новомосковську. За місцем проживання одного з наркоділків поліція знайшла пістолет з набоями та корпус гранати. Все вилучене направили на експертизу. Злочинців затримали. Наразі тривають слідчі дії і встановлюються інші особи, причетні до збуту наркотиків. Майже 1000 трубочок з метамфетаміном вилучили правоохоронці у 30-річного мешканця Кривого Рогу. Затримали його під час відпрацювання міста. Поліція встановила, чоловік планував продати розфасований наркотик. За партію він міг вилучити майже 173 тисячі гривень. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Через поширення коронавірусу українцям рекомендують тимчасово утриматись від поїздок до країн найбільш уражених вірусом. Зокрема, це стосується подорожі до Іспанії, північних регіонів Італії, Франції, В'єтнаму, Кореї, Японії, Ірану. На сьогодні в Україні зареєстрований 1 лабораторно підтверджений випадок коронавірусу. Загалом, з початку 2020 року в Центр громадського здоров'я надійшло 47 повідомлень про підозру на інфекцію. 45 тестів виявилися негативними. Кажуть у МОЗ. Ми сьогодні вже здійснюємо поставку і вчора пішли деякі тест-системи, і сьогодні доходять до
регіональних вірусологічних лабораторій Міністерства охорони здоров'я. І тепер уже тестування можна робити буде не тільки в місті Києві, в центральній референс-лабораторії, а ще додатково в 9 вірусологічних лабораторіях, зокрема в Житомирі, в Тернополі, в Дніпрі, в Вінниці, в місті Київській області, в Київській області, але лабораторія знаходиться в місті Києві, в Рівному, у Львові, в Запоріжжі. Пробне ЗНО перенесли. Щоб попередити поширення коронавірусу в Україні, змінили дату проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Тести з української мови і літератури мали пройти 21 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземних мов 28 березня. Тепер ЗНО пройде відповідно 4 та 11 квітня. В Українському центрі оцінювання якості освіти наголошують, учасники пробного тестування мають повторно надрукувати запрошення перепустки. Загальнонаціональний карантин. Через загрозу поширення коронавірусу він триватиме від сьогодні і до 3 квітня. Навчальні заклади закрили, масові зібрання скасували, обмежили авіасполучення з деякими країнами. Яка ситуація у Дніпрі та чи готове місто до карантину? Дізнавалася Дар'я Пшенична. Від сьогодні всі школи Дніпра на карантині. Тепер в учнів завдання через інтернет, дистанційне навчання та цифрові посібники. Нас закрили на карантин на 3 тижні, і наша школа відкриється аж 3 апреля. Стосується це не лише шкіл. Дитсадки, профтехучилища, коледжі та виші теж на карантині. Ось так пустинно в коридорах ДНУ. Тільки студенти не на канікулах. Через карантин перейшли на онлайн-навчання. У такому режимі навчатимуться до початку квітня. Сьогодні ми маємо припинити очне заняття і оголосити карантин, тобто заборонено відвідування навчальних наших корпусів з здобувачами вищої освіти, слухачами всіх курсів, підвищення кваліфікації, таке інше. Обмеження через карантин позначиться і на різних сферах бізнесу. Найпершими відчуються ресторани і кав'ярні. Хоча вони й не зачиняються, спад відвідувачів очікують. А у Дніпровській торгово-промисловій палаті не виключають і перебоїв з поставками експорту та імпорту. Перші сигнали від наших западних колег із країн Західної Європи, що вони вже готові розглядати прецеденти по взаємодействию со своими компаниями, как форс-мажорное обстоятельство. То есть, что это такое? Это влечет за собой, понятно, затраты одной из сторон, а может и, скорее всего, двух сразу сторон. Естественно, по определенным обязательствам они не смогут компенсировать договорные контрактные обязательства. Карантин тільки-но оголосили, а в супермаркетах уже порожні полиці. Зі швидкістю зникають крупи, цукор, макарони, антисептичні засоби та серветки. Ну, продуктів на пару неділік закупити. Предмети гігієни, там, салфетки, все, ну, лікарства якісь, температури, там, щоб були, маски я вже купила давним-давно. Торгівельні центри скасовують масові заходи. Разом з тим дбають про безпеку відвідувачів та застосовують необхідні міри. Установили при ліфтових холах диспенсери з дезінфіціруючим средством. Розмістили на вхідній групі плакат, який інформує о самому коронавірусі, о мірах його предотвращення, як себе потрібно вести в общественних місцях. Ми обрабатуємо в ліфтах, допустим, кнопки всі ліфтові обрабатуємо, ручки бутиків всі. Через карантин транспортного колапсу не сталося. Громадський транспорт працює в штатному режимі, проте його продовжують дезінфікувати. Автобуси та маршрутки проходять додаткову санобробку за допомогою антисептиків. В даний момент ці обробки мають характер таких превентивних мір. Перед випуском подвижного составу на лінію з утра йде дезінфекція салону, а в міжрейсове время, тобто на тупіках, ми рекомендуємо всім водителям відкривати всі двері, форточки, для того, щоб производилось проветрювання. Карантин триватиме по 3 квітня. Такий дедлайн установив український уряд. Проте не виключається, що термін можуть змінити в залежності від епідеміологічної ситуації в країні. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Гаряча лінія з питань коронавірусу запрацювала у Дніпрі. Усі, хто хоче проконсультуватися з приводу недуги, безпечних перельотів або ж має тривожні симптоми, можуть зателефонувати і отримати консультацію лікаря. Подробиці дізнавалися журналісти «Відкритого».
Гаряча лінія з питань коронавірусу, слухаю вас. Гаряча лінія запрацювала на базі обласного центру медицини катастроф. Сюди може зателефонувати будь-який житель Дніпропетровщини та отримати консультацію з питань, які його хвилюють. Як слідкувати за станом здоров'я, які є способи профілактики, що робити, коли людина виявляє в себе тривожні симптоми, куди звертатися по допомогу? Ми даємо рекомендації, якщо пацієнта щось турбує, чи то підвищення температури, кашель, або якісь інші симптоми. В такому випадку записують виклик пацієнту, і до нього приїжджає бригада в спеціальному спорядженні, якщо це є необхідно. Гаряча лінія з питань коронавірусу працює з 6 березня. Наразі за консультацією звернулося кілька десятків людей. Працівники обласного центру медицини катастроф зазначають, це незначна кількість громадян, і вони не спостерігають паніки з боку населення. Із тих 22 обращень, які були за цей срок, люди більше всього дзвонять просто за общей информацией, как, где, что, как ситуация в Днепропетровске, в Днепре, как ситуация в области, то есть могут ли они куда-то поехать или не могут к родственникам. Лікарі надають консультації цілодобово. Кожен дзвінок фіксують у базі даних. Вказують особисті дані абонента, номер телефону, задані питання та надані відповіді. Обласний центр медицини катастроф готовий протистояти інфекції, кажуть у медзакладі. І не лише відповідати на запитання та консультувати. У разі необхідності медики готові й виїхати на виклик з усім необхідним спорядженням. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Долар та євро додали в ціні. Зокрема, курс американської валюти в обмінниках Дніпра за останні дві доби зріс на 80 копійок і наразі дорівнює майже 26 гривень за долар. Серед причин такого стрибка називають падіння цін на нафту та паніку через коронавірус. На все в Україні може повлияти тільки паніка. Неважно, від коронавірусу вона, від кризису або просто від бажання. Навіть якщо паніка зараз різко обвалить національну валюту, через місяць-два все одно буде ревальвація і возврат старому рівню. На Дніпропетровщині стартував проєкт із моніторингу якості води у водоймах. За останні 10 років, за даними лабораторії Аульського водоводу, кількість небезпечних організмів зросла в 67 разів, кажуть в управлінні екології обласної ради. Головні причини забруднення – скиди промислових підприємств, пестициди, які потрапляють у воду внаслідок аграрної діяльності та побутова хімія. На сьогодні у річці Дніпро фіксують зростання марганцю, фосфатів та зниження розчину. Кисню. Про це свідчать численні забори води, які зараз проводять члени робочої групи. За результатами досліджень в області розроблять програму дій по відновленню водойм. Основа під гранітну плитку, підпори для зовнішнього освітлення, заміна комунікацій, висадка дерев та кущів. Позаду 9 місяців реконструкції вулиці Короленка у Дніпрі. Роботи на фініші. У новому образі вона стане пішохідною. Про трансформацію вулиці Короленка – далі в сюжеті. Нові комунікації, підземні фонтани, сучасні фасади навколишніх будинків. У Дніпрі триває реконструкція вулиці Короленка. Роботи з липня 2019-го. У нас сьогодні закінчується на 70% виконана заливка бетонних основань, на яких далі буде уложена гранітна плитка. Ми завершили установку металічних опор. Проектом предусмотрена висадка порядка 300 деревьев, кустов і прочого. Сьогодні ви можете бачити, якщо не ошибаюсь, вже висаджено 21 платан. Пішохідну зону реконструюють з урахуванням потреб людей з інвалідністю, аби вони могли вільно пересуватися вулицею. Також тут замінили усі інженерні мережі – водопостачання, газопровід, електрику, зв'язок та опалення. На черзі – оздоблення вулиці. Стоїмість робіт буде складати порядка 100 мільйонів гривень. Это все вместе. Это с заменой сетей, с благоустройством. Львиная доля этих денег это пошла на замену коммуникации, потому что коммуникации мы заменили полностью все. Від проспекту Дмитра Яворницького по вулиці Челюськіна тепер буде пішохідна зона. Як реагують на зміни дніпряни? Положительно, единственное только что ремонт продолжается уже неизвестно сколько. Уже около года я работаю, оно продолжается здесь. И сколько будет он еще?
Это неизвестно. Мне кажется, лучше бы тут машины ездили, потому что развязка получше будет, а так... Мне нравится, когда все переделывается, когда делается новое, так украшает это все наш город. Ну, перетерпим эти неудобства. Роботи планують завершити цьогоріч у травні. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». 15 мільйонів євро на реновацію бюджетних установ та 11 мільйонів євро на повну реконструкцію вуличного освітлення. Кам'янське перемогло у конкурсі і отримає кошти від Європейського інвестиційного банку для модернізації міської інфраструктури. Наразі фахівці міськради спільно з координаторами банку працюють над впровадженням двох великих проєктів. Подробиці у моїх колег. Міський голова Кам'янського та керівники департаментів провели робочу нараду. На ній окреслили дорожню карту для поетапного впровадження інфраструктурних проєктів. Кошти надасть Європейський інвестиційний банк. Загалом 26 мільйонів євро. 15 мільйонів євро будуть направлені на реновацію 10 бюджетних учреждень, відобрані кілька дитячих садиків, шкіл і наші центральні лікарні, включають дитячу лікарню. Частину інвестиційних коштів спрямують на реконструкцію вуличного освітлення. Зокрема, планують повністю відновити електрику в приватному секторі. 11 мільйонів євро на повну реконструкцію наружного освітлення міста з використанням LED-технологій. У нас на сьогоднішній день міст освітлений на 85%. Ці кошти передбачають як реконструкцію того освітлення, яке в даний момент вже діє з використанням LED-технологій, так і на повне відновлення залишившихся 15%, тобто повне відновлення освітлення в частному секторі. У мерії кажуть, цього року фахівці розроблять техніко-економічне обґрунтування та зроблять проєктно-кошторисну документацію. Реалізація проєктів розпочнеться на початку наступного року. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Англійська з театральним присмаком. У Дніпрі іноземну мову опановують на сцені. Таку незвичну ідею реалізовують в стінах ДНУ. Віднедавна в студентському гуртожитку американські волонтери проводять театральні заняття англійською. Чи легше вивчати іноземну, граючи невеличкі вистави, дізнавалися наші журналісти. Ідея поєднати вивчення англійської мови та театральні імпровізації народилась в американки Кейтрін. Дівчина приїхала в Україну 3 роки тому. Вона – волонтер. Допомагає молодіжним об'єднанням проводити різні заходи, влаштовувати цікаві тренінги та курси. Я просто дуже люблю театр, і коли я приїхала в Дніпрі, я дуже хотіла починатися театр. Це театральний клуб, імпровізаційний, тому що це весело, це комедія формат. І теж, я думала, це як крута ідея практикувати англійську мову. Організувало оригінальні мовні курси об'єднання студентів ДНУ «Кузня української інтелігенції». Говорять, хоч ініціатива практикувати англійську мову імпровізаційними сценками була несподіваною, вони зважилися на цей експеримент. По-перше, сам формат, тобто театр англійською, формат такої неформальної посиденьки з людьми, з американськими волонтерами, спілкування з людьми з іншого кінця цієї планети. Необтяжливість, тобто це абсолютно вільні заняття. Це таке спосіб не тільки там якось попрактикувати англійську, але просто цікаво провести час там 1,5 години ввечері. Даніл дізнався про незвичайні курси через соцмережі. Каже, вони допоможуть йому краще опанувати англійську. Вона йому дуже потрібна, бо він планує продовжити навчання в Європі. Більш за все, мені подобається саме поняття імпровізації. Тобто я повинен щось придумувати, щось, якісь думки витягувати з свого мозку і видавати їх на люди. Тим, хто грає на сцені, їм дають якусь певну темку, і вони вже повинні навколо цієї темки щось якийсь діалог розвивати. Ініціатори вільних мовних курсів розповідають, вони раді, що їх ідея сподобалася багатьом людям. Тому заняття проходитимуть щосереди о 15-й в кузні української інтелігенції аж до літа. Двері відчинені для всіх бажаючих. Курси безкоштовні. Олександра Фільден із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить! We'll be right back.